Цей день настав. Музика для гостей Києва. Біжу Олександр. Чекаємо. А ось і наш гість, Олександре, вітаю. Вітаю. Як доїхали? Прекрасно, прекрасно. Як доїхали? Прекрасно. Привіт, ну, привіт всім. Да, нарешті ви доїхали. Да. Ну, давайте вийдемо з вокзалу і тоді вже продовжимо. Продовжимо. Ну, ось ми вийшли з вокзалу, але знаходимося ще на вокзалі, вирішили випити кави. Олександр, я дуже радий, що ви знайшли час і можливість приїхати до Києва все-таки. Ми не бачили з вами більше, ніж рік. Я сподіваюся, що ваш візит принесе нові ідеї, нові думки, нові відео для, в першу чергу, учасників школи електрика нашої. А що ви очікуєте від цього візиту? Ой, я очікую, по-перше, відпочити трошечки, а по-друге, набратися нових емоцій, вражень. Я дуже полюбляю Київ. Дуже люблю це місто. От. Хоча сам народився і живу в Харкові. Я теж люблю Харків, але трошки треба відпочити, бо в Харкові воно якось трохи. Приїхав до Києва, запросив Олександр, дякую. Ну, я сподіваюся, що все так і буде. Тоді дивіться далі, а ми поїхали. Три Олександри, загадуйте бажання. Так, ось настав вечір і продовження зустрічі. Сьогодні з Олександром, нашим інженером-проєктувальником. Три Олександра, можете загадувати бажання. Олександр, давайте кожен з нас скаже своє побажання. Що ви можете побажати? Ой, я би побажав, щоб частіше були такі дні, коли можна приїхати до друзів та колег і відпочити в приємному місці. Дуже хочеться знаходити на цей час, щоб відпочити трошки від роботи. Ви, Олександр? Я хочу випити за професіоналів у своїй сфері і безперервне вдосконалення нашої професії, знань. Да. Я доєднуюсь до цих слів за відпочинок, за удосконалення, ну і за здійснення мрії будь-якого українця. Так. Будьмо. Будьмо.
3-4 дні. Олександр, що ви можете сказати? Які у вас емоції, можливо, побажання? Побажання. Хочеться ще приїхати і найскоріше сюди приїхати. Емоції, набрався нових емоцій та вражень. Добре відпочив. Зробили багато роботи сумісної з Олександром для школи електрика. Ну, всім бажаю хоч на день, два, три куди-небудь відпочити, хоч раз на півроку. Добре, тоді Олександр, я теж доєднуюсь до всіх цих слів. Багато зробили, багато було роботи, ну і багато їжі було. Так, було багато їжі, я десь кілограмів 30 набрав. Так. Ну, тоді чекаємо вас на... Чекаємо вашого наступного візиту, а ви, будь ласка, слідкуйте за новинами на нашому каналі і не прогавте 18.00 неділю школа електрика. Па-па!